У 2019 році було розпочато роботу реконструкції мікрорайону по вулиці Садовій. Перший етап проекту передбачав будівництво котельні по вулиці Садовій, 26. Так, у минулому році за кошти міської ради Уманського комунального підприємства «Умантеплокомуненерго» та Північно-екологічної фінансової корпорації «Невко» було встановлено один біо та два газових котлів. У 2020 році за планом облаштують індивідуальні теплові пункти у всіх приміщеннях мікрорайону по вулиці Садова та замінять квартальні й магістральні мережі. 4 лютого відбувся тендер по закупівлі трубопроводів централізованого теплопостачання. Вимоги ті, які НЕФКО голосувало для проведення, для отримання нами кредиту і проведення тендерних торгів, ми все виконали і тому в прозорому вигляді, з урахуванням того, що вся наказом комісія присутня в кабінеті, крім того, присутні всі учасники тендеру. Консультант НЕФКО Куліш Микола наголосив на критеріях відбору компанії, яка до початку опалювального сезону мусить замінити квартальні та магістральні мережі по вулиці Садовій. Кожна компанія зараз подає індикативну стоїмость свого продукту. То есть это стоимость трубы и компонентов, которые необходимы для монтажа теплосети в зависимости от того, какие они будут необходимы для закупки по проектной документации, проектную документацию и монтажной работы, соответственно, это отдельно выполняет предприятие за... Тобто в даній тендерній пропозиції враховується тільки постачання матеріалів. Да, тільки поставка комплектуючих матеріалів. Абсолютно. В тому числі і монтажних компонентів для того, щоб змонтувати цю трубу. Тобто строїтельно-проєктні роботи виконуються силами підприємства при підтримці шеф-контролю зі сторони поставщика цього обладнання, щоб не було нарушень, зв'язаних з технологічним процесом монтажа, ну і, відповідно, не нарушалась технологія, яка може в кінцевому ітогі повлияти на качество функціонування цієї теплотраси. Умови і принципи закупки НЕФКО відкриті. Процес тендеру зрозумілий та прозорий. Проекти відкривались відповідно до того, коли надійшла заявка учасника. Була оголошена запропонована цінова вартість кожного учасника. Оформлено протокол та розіслано учасникам в електронному вигляді з підписами тендерної комісії. Сумма ценового предложения от компании «Бруг» 259 980 евро без НДС. Ну, так там у нас есть... флешка должна быть в английском. Так, ценовое предложение от компании «Полиус». Или в пакете должно быть. Точно флешка, да? Так, я озвучу сумму. Сумма также указана без НДС. Стоимость ценового предложения 179 650 евро и 23 евроцента. Так, следующий участник компании «Лавстор». Ценовое предложение. Также сумма указана без НДС. Сумма составляет 199 933 евро 68 евроцентов. Так, мы открыли все три заявки трех участников. Суммы озвучены. Дальнейшую техническую оценку группа реализации проекта «Умантеплокомуненерго» при моей поддержке выполняет в течение ближайшего времени. И, соответственно, все участники будут уведомлены по поводу результатов, о победителе и о том, какой результат этой оценки состоялся. Ну и там на сегодняшний момент
Центр будем считать состоявшимся без нарушений правил НЭП, я это подтверждаю. Тож НЕВКО і надалі продовжує повний контроль проекту.